Понад 3800 людей були евакуйовані, оскільки лісові пожежі продовжують вирувати на іспанському канарському острові Тенеріфе, популярному туристичному місці, йдеться в заяві влади регіону. Наразі вогонь охопив приблизно 2600 гектарів, приблизно 6424 акри, і глава регіону заявив, що пожежі виходять з-під контролю. Він заявив, що не виключена подальша евакуація, оскільки вогонь поширюється сухим лісом, охоплюючи обидва боки крутих ярів поблизу вулкана Тейде, доступ до цього району перекрито. Острів Тенеріфе є частиною архіпелагу Канарських островів. «Це, ймовірно, найсильніша пожежа на Канарських островах за останні 40 років», – сказав Клавіхо на прес-конференції, повідомляють місцеві ЗМІ. Влада попередила, що пожежа, що поширюється, може призвести до подальшої евакуації та ізоляції, порадивши людям стежити за сповіщеннями громадських служб. Наразі 3820 людям наказали залишатися вдома до завтра, сказав начальник цивільного захисту. В зонах ізоляції перебували в'язниця та центр прийому мігрантів. Ми спостерігаємо за великою горою та полум'ями. Ми бачили цей Браудмайер і побачимо, чи зможуть вони його контролювати. Ситуація, здається, досить поганою, сказав 53-річний житель Селестіно Суарес. До гасіння пожежі було залучено понад 370 чоловік особового складу та 17 пожежних літаків, йдеться в повідомленні регіональної влади, опублікованому вчора. На початку дня, коли літакам, водяним бомбардувальникам вдалося стабілізувати полум'я на південь від вулкана Тейде, найвищої вершини Іспанії, полум'я вийшло з-під контролю. На північному фланзі через сухі ліси до долини, де розташовано кілька місць для кемпінгу, покриваючи ковдрою велику частину острова з димом і попелом. Коли виходиш на вулицю, починаєш задихатися. У тебе ніби що застрягло в горлі, сказала 37-річна Альба Гіл, жителька села Ла Есперанса, де влада наказала людям залишатися вдома через сильний задим. Вона та її родина не спали до 4-ї ранку, стурбовані через полум'я вище на горі. Усі доступи до гір острова, включно з улюбленими туристами горою Тейде та Інститутом астрофізики Тейде, були закриті, щоб запобігти будь-яким інцидентам. На Тенеріфе було особливо спекотно у вихідні та в першій половині цього тижня, коли температура коливалася близько 30 градусів за Цельсієм, що є вищим середнім для цієї пори року. Палаюча спека та суха погода цього літа спричинили надзвичайно сильні лісові пожежі в Європі та на заході Канади. Мауї на Гаваях також постраждав від лісових пожеж, які забрали життя щонайменше 106 людей, змусили десятки тисяч евакуюватись і зруйнували історичне курортне місто Лайхайна.
нас на сіркового лісів. Цього року лісові пожежі вирували в багатьох частинах світу, включаючи Північну Африку, Канаду та Європу. Екстремальна спека знову зростає в Європі і, як очікується, наступного тижня досягне потенційно рекордних значень. У Франції влада оголосила помаранчеві попередження про спеку в 19 департаментах, оскільки очікується, що температура підніметься вище 35 градусів за Цельсієм. Попередження Національного метеорологічного агентства Франції в основному стосуються департаментів у центрі країни. За даними метеорологічної групи, температура в Європі почне підвищуватись на Піренейському півострові цими вихідними, поширюючись на Центральну Європу протягом більшої частини наступного тижня. Пік в Іспанії очікується з наступного тижня. У типових південних гарячих точках температура наблизиться до 45 градусів, а в районах навколо Мадрида, ймовірно, досягне 40 градусів за Цельсієм. Пік у Франції очікується з середини наступного тижня. На півдні очікується вище 40 градусів Цельсія. До середини та кінця тижня спека поширюється на центральну та східну частину Європи. Незважаючи на те, що температура в Іспанії та Франції досягає максимуму на початку або всередині тижня, вона залишатиметься вище середнього протягом тижня, перш ніж нарешті трохи знизиться до вихідних. Європа бореться з наслідками спекотних температур, які досягли тривожних рівнів у всьому світі, що посилюється зміною клімату. Відтоді, як почалась індустріальна епоха, глобальна температура підвищилась і спричинила стихійні лиха багатьох видів, включаючи повені, лісові пожежі, посухи, суви тощо. У міру прискорення кліматичної кризи, спричиненої діяльністю людини, вчені чітко розуміють, що екстремальні погодні явища, такі як періоди сильної спеки та шторми, ставатимуть частішими та сильнішими.